До війни приміщення церкви, де сьогодні тимчасово розміщують переселенців, планували використовувати як телевізійну студію, залу для майстер-класів чи лекцій. Сьогодні залу використовують як прихисток для тих, кого евакуюють із зони активних бойових дій. На самому початку, коли тільки відкрився коридор з Маріуполя, до нас приїжджало людей 50. Ми їх селили і тут, і там, і в принципі усюди селили. Буквально напередодні, у перші дні війни, ми встановили пральну машинку. Ще один душ ми відкрили для того, аби люди могли привести себе в порядок. Так, що вам треба? Угу. О, якось так. Тут ночують люди, яким потрібен тимчасовий прихисток. Біженці з окупованих тимчасових територій або з тих, де йдуть бої. Люди приїжджають, ми їх годуємо гарячою їжею, вони можуть у нас прийняти душ, отримати гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів, засобів гігієни. І ночують, можуть ночувати у нас ніч, дві ночі, три. Ну, якби у нас такий перевалочний пункт, надовго у нас люди не залишаються. Але, звичайно, ми нікого не виганяємо, скажімо так, і вони можуть залишатися стільки, скільки їм потрібно. Валерія згадує, у перші дні повномасштабного наступу Росії на Україну просто писала пости у соцмережах, пропонуючи свою допомогу вимушеним переселенцям. Ці дописи поширювали її друзі та родичі. Десь на другий-третій день цих репостів у мене було близько 200 вже дзвінків на день. Тобто дуже багато поступало дзвінків. Вже люди з перших разів, коли вивозили, вже знали, що це безпечно, і передавали іншим, всі вже знають про нас. Продуктами та засобами гігієни, розповідає волонтерка, допомагають з-за кордону. А от одяг та побутові речі до церкви приносять запоріжці. Дзвонять просто, ми зараз вам привеземо, що вам треба. Я там кажу, у нас закінчилася вода 0,5, яку ми людям даємо з собою в дорогу. І вони просто, зараз все, ми привеземо. І привозять там дуже багато води, наприклад. Або дзвонять там, чого у вас зараз немає, а у нас там... Навіть не знаю, щось закінчилось, наприклад, там памперси якісь, ну і нам там привезли, і ми одразу знайшли, тобто вже знаємо, до кого вони вже підуть, ці речі, які потрібні комусь. У волонтерському центрі при церкві ті, хто тікав від російських обстрілів, можуть отримати і психологічну консультацію. Однак, пані Тетяна зазначає, говорити про пережите готові не всі. В основному люди не хочуть. В основному люди не хочуть. Вони такі закриті в основному. Ну, ми робимо такі, якщо людина хоче спілкуватись. Вона йде на спілкування. Взагалі без проблем. Спілкуємось, сидимо, п'ємо чай, робимо масаж. Це дуже навіть, як виявилось. Випадково ми це з'ясували. Просто коли торкаєшся людини, просто коли плескаєш по спині або гладиш по спині. Дуже рідко. У нас буквально кілька людей, які хотіли саме розказати. В основному людина хоче розказати про те, що вона пережила через деякий час. До нас приходила жінка, яка жила в Маріуполі. Потім вона переїхала в пологи. У пологах також були критичні воєнні дії. Вона живе вже тут, у Запоріжжі, напевно, тиждень. І от вона прийшла, і їй захотілось поговорити. І вона говорила без зупину. Але це вже через деякий час, коли людина хоче поговорити, звільнити своє саме ментальне. А одразу, коли вони виїжджають, я розумію, їм просто хочеться тиші, кудись заховатись, аби їхні ніхто не чіпав. У них одне питання – нас бомбити будуть? Пані Тетяна каже, після спілкування з тими, хто пережив страхіття обстрілів та бомбардувань, навчилася цінувати життя і радіти найменшому. Новини на Суспільному. Запоріжжя.